хотів, щоб ти віддав королеві корон. Від панщин тікали сюди із Румунії, перейшли. Експедиція в нас цього разу видалась незвичайною. Будемо їхати на ніч уазом через гору в сусіднє село, коли дороги суцільно вкриті льодом. І все почалося з того, що ми приїхали в село Річка Косівського району в гості до наших друзів-майстрів-мосяжників та різьбярів Мартищуків, Віталія та його двох синів. Щоб замовити в них топірець або якийсь інший гуцульський виріб, контакти для зв'язку з Назаром Мартищуком залишу в описі під цим відео. І разом ми вирішили в експедицію до ближнього села Брустури, де живе заслужений народний майстер України, який отримав таку відзнаку в неймовірно молодому віці – 14 років. У ютуб-каналі «Гуцулендія» вимальовується нова рубрика «Великі інтерв'ю з відомими гуцульськими майстрами». Цього разу я познайомлю вас з Іваном Шкундеюком з села Брустури. Іван Шкундеюк – майстер на всі руки. Ще не бачив ні в кого стільки знакових гуцульських експонатів, виготовлених одним і тим самим майстром. І Ющенко, і дуже багато інших відомих людей тут замовляли якісь речі. І порохівниці, і свічники, і трійці, і пістолі, і куманці, і церковну атрибутику, і навіть гуцульські люльки. Закликаю вас в цьому відео підтримувати Збройні Сили України. За найбільший донат на дрони для наших хлопців даруємо вам латунний молитовний складень, виготовлений гуцульським майстром Віталієм Мартищуком. Посилання для донату на монобанку Стерненка, якому ми довіряємо найбільше, я залишу в описі. Він відправляє кожного дня по 200 дронів на фронт. Любіть своє, українське! Або може бути все страшніше льод, а тут бачите підсумку. Дай у метрі, зараз ми їдемо просто по штовому льоду. Залетівши дорога, подивіться тут. Починаємо експедицію з села Річка, нас тут зустріли, йдемо до верху і пересідаємо вже на інший транспорт. Перед експедицією посиділи за гуцульським столом. Місцева їжа в горах завжди найсмачніша. Вже готові виїжджати. На жаль, не був хотів. Там вже на Куриконі, на участку середнього. Все, Андрій каже, що льоду немає, так що можемо їхати без ланців. Такий, бачите, мостик. А далі ми вже стартуємо, як то кажуть, гуцули, дгорі. Отам за горою перетин двох сіл. Минаємо горб, так буде просто. А там далі Космач, Шепіт. Ставимо ланци все-таки. Заради безпеки краще поставити собі ланцики на колеса. Ставити їх швиденько, але безпека. Трохи дозаправляємось, бо треба підлити трохи бензи. Тут вже обітами тільки дгорі їдемо. Ми зараз на границі двох сіл, так? Річки і Брустурів. Перша хата в селі Брустури. Відкривається туман. Тут сплошний лід приїжджаємо. було гордіше, я... Сусідка мама позвонила в Київ. А мотоцикли... І пискує, що? Нарешті ми в Брустурі перетнули Брусний. Їхали трошки екстремально, але всі задоволені, щасливі, тому що ми з такого екстріму і хотіли. А як правильно, Брустури чи Брустурів? Брустури. Дивіться, яку ми тут красиву скелю зараз проходимо. Я думаю, що би ти і вверх легко би їхав. Цей підйом ми вже не беремо машиною, ми вже йдемо пішки. Так навіть цікавіше. Дивіться, які тут прірви. Поїхати і тут можеш поїхати. Декілька кабан, дивіться, які сліди. Сліди, які зустріли, подивіться. Які величезні сліди кабана. У нас така ціла подорож, ну мов би в Нарнію. Прийшли в гості до пана Івана Шкундеюка, майстра різьбера села Брустури. Так, села Брустури. Тут різьберів було небагато. Більшість яворів, Річка. Більшість тепер що, старші. Померли, залишивши свої майстерні сумувати. А діти перейшли на інші роботи, за границю поїхали і поїхали в другій країні жити. Так що більшість хати пустують. Гуцульщина, в Гуцульщині майстри вирожуються. Раніше худфонд інтересувався майстрами, а тепер худфонд не має до цього ніякої. Наприклад, оце є пасківник. Давно у бесаги складали, з одного боку це бесаги такі, в одно вухо клали пасківник, у друге вухо паски набирали і несли до церкви. А потім приходили назад додому, витягував пасковець, цей пасковець витягували, клали на стіл на святковий, відкривав, витягували буженицю, солонину і круїли замість розділочної доски, кружка. І подивіться, скільки тут раз укрояно, що виямка зробилася. А такі були теж пасківці з мухами. Це вже більш сучасніший. Наприклад, овен 25-го року з долини. Бачите? На дні. 1925 рік. Робота. Теж майстер якогось. Ну, тут теж кришка так само відкривається. Отакі ось. Різьбярі такі були, що пластичну різьбу робили. Це давно. Це давній такий підсвічник, так? Так. Такий стародавній. Стародавній, так. А скільки десь йому років, на ваш погляд? Ну, десь коло сотні такого, більше не буде. А це теж старовинний, кажуть? Старовинний, так. Ну, як сказати, майстри були різні, були більш відомі, більш стилізовані і мали практику. Наприклад, один краще робив, другий гірше. Роблено для того, щоб на Йордан йшли до води і стрітінську свічки закладали і освятили воду, і з цими свічками йшли додому, стрітями. І кожен як найкраще хотів мати. Так. Теж такий пасківець, але він невеликий. Ще одна ікона. А та ікона відлуплювалася. І я легонько шуровував і під ту ікону оця була ікона намальована. Чому? Поняття немає. Ну, файні такі, але ці проскіші. От у чоловіка був, що з села родина, бо в нього було дві жінці. Олечка така, крутив. Так, такі фотографії з Францем Йосифом. Зрунта аж з другого так, оця клята. Ну, звісно, походжувався. Так. Бачите, як лава текла, цього боку. Хотів вас запитати, от зараз, оскільки ми в селі Брустури, цікаво на ваш погляд, звідки така назва села вашого? Брустури? Так. Це є, ну, зайшлі, ну як зайшлі, тікали від оподаткування, від усяких цих, від панщин, тікали сюди із Румунії, перейшли з річської сторони, перейшли 1745 році. Є свідчення, є документ такий церковний, що румуні. А по-румунськи Бруствер – це є лопухе, зарінок. Заселилися на зарінку. Ну, така версія є, але щоб точніше, то ніхто не знає. Я там, я ще не кивував. Ну, не з того часу. Все-таки румуни могли заснувати. Так, так. Я маю цю... Вийти, я не був підготовлений, точно не знаю, бо в мене документів дуже багато є давних. І є ця, як то називалося, ну, документ, свідчення церковне, що такі-то, такі-то люди, така-то, така-то фамілія, 23 чоловіка прийшли і заснували це село. Тобто навіть 1700-х років 1700... документи збережені, так? Так, так. Ну, копія, бо оригінал церкви. Пане Іван, це правда, що кажуть, що на тому горбі якусь китайську дорогу китайці робили 100 років тому? Так, так. Петро І привіз найдешевшу робочу силу. Завіз і ті люди, китайці, копали дороги, і ті дороги залишилися по сьогоднішній день. Що є, вони і свідчать, ну, лісники це знають, і це так засвідчено, що це є китайка. Так і не називається. Ні, щоб ґрунтова дорога, або рета там таким-то плаєм, а китайки. Так це називають. Так що китайці не тільки китайську стіну побудували в Китаї, а й дорогу між річкою та Брустурами проклали. Без них тут не обійшлося. Чашечка сторона – це було камар. А камар – це були ліси державні. Це не були ліси людські. І видно, в той час теж було вигідно мати таку структуру доріг, щоб з'єднували, бо села, або що там. Я в це не вникав. Я думаю, що питання китайської дороги між Брустурами та Річкою треба буде дослідити більш детально в майбутньому. Як мінімум пройтися нею та попитати про те людей, які там живуть. Волак... неякісний, або просто сонце так робить з ним. Отут теж, бачите, це теж, це все на яворі, дерево, яві. А оце береза. Коли я намалював на досці і зробив Воскресіння Господнє, то дивіться, хто мав зброю, то має гнилий гуц у серці. А цей газде руку. У руці не йшлося. Це просто не йшлося так. Я це не спеціально робив. Мисливці. Жінки, їх, це все. Ви робите люльки з мосяжу, тобто з бронзи? Так, так. Мосяж, мельхіор, це бакун. О, це є комбінована. Тут, наприклад, є і мосяж, і бакун. Це ріг бізона. Це ви робите для себе чи на продаж? На продаж теж. Це все розбирає, це тримається цього, щоб чистити дуже добре. Насправді. Отак. Їй постарити, то й буде текстовий. А то й нові гарні. Такої я б і сам курив, якби курити не кинув. Буквально за... Скалювання, як тут курив один. 15 гривень. Ну! Оце ця люлька, так? Це австрійська, на Першу світову війну. Так, так, це Франца Йосиф. Сидів 2 дні. Я його зробив, поробив йому, ну, на дянці. Просто так відінковий. Замку французького. І це 22-га кімната. Поклах. От. Але тут хоче гра світла. Щоб були відтінки. Тоді дуже вигляд красивий. Це долина. Всередині порожні, виточені. З підписом. Це ще 2016 року. Узяті з різних країн. Наприклад, ця форма з Туреччини, такої посуди багато. Якщо подивитися, то такі візерунки, інкрустація різними каменями були теж у турків. Але турки тут воювали. Кров'ю нашу теж наші люди перейняли. Там Лука був, Некор. Ці були такі мосяжники, які були на рангах і виробляли зброю для наших опришків. Довбушівські пістолі оздоблювали, лені. Ну, я теж тут роблю по рахівниці такі рогові. Це з рога. Це жирування металу. То, що вже вдосконалено тому, що є тут мірка. Наприклад, це тут узяв відкрив. О, отак відкрив, насипав, закрив, і тут є точна мірка. Мали дві порохівниці. Одна для крупного пороху, друга для дрібного. Ну, то, дрібний то... ставився на поличку, де билася іскра, а крупний ішов кременевий. Це якщо кремнявий. Бо потім вже не використовували. Так, капсулі. Тоді вже не треба було пороху. Це сам мірка. Але там вже інший тип порохів. Ну, така йшла і кубок. Так, кубок круглий, з одного боку був. І були рогові такі, що були трикутні. І були круглі рогові. Учився я в 1984 році, я вже отримав народного майстра. І учився я в Кіщука Миколи Зіновича в селі Річка. Він був тоді народним майстром України. Але він був 75 років мов в той час. Поки у Тонюка Василя Яковича вчився, у нього у Кіщука Миколи Зіновича 3 роки вчився, а у Тонюка Василя Яковича 2 роки вчився, різьби сухої. Отримав у Бухняному палаці в Києві народного майстра Української ССР. За такі роботи. Це кожен підписує. Наприклад, «Во славу Господа і Христа нашого». Ну, тут хрест. Але з розетками, це так само називається візерунок розетки. Так, але це у нас тут була не православна віра, а була язична віра. І цей знак у кожного був на сволоках, на дверей, скрізь, тому що він був оберегом, бо це бога Руна, а богиня була Дедала. Це дві громовиці, так як 44-та дивізія. Квітка щастя називається. Квітка життя. Отакі теж скриньку робив. О, це що не мосяжне? Це мосяжництво теж, ну, свого роду. Це є верхіволі. Це не з бляхи? Це з бляхи, так. Це до тютюну. Це така була. Ті люлькарі, різьбярі, мосяжники, все. Ну, стараюся, стараюся. І на скрипці, напевно, вмієте грати? Ні. А скрипки робив, маю скрипки роблені. Ті люльки, роблю їх серійно, солдатам роблю. Це теж такі самі, як то, але що інакше. На форму. Ну, це цікавіше. Той бакон ви тут вкладали? Є, так. Ну, подобається, тому що і файна форма, і носиш, колір файний. І як вони говорять зі мною, я не курю, але... А як би курили? Але кортет. 2 роки назад тому Василю Стефанику до 150-річчя з дня смерті робив нагороду письменникам, і одна мені тут з ним. Ну, ми познайомили. Я з ним, отак Ваня з ним. І це оздоблення, ці роботи мої. Я просверлюю, пищик точу, роговий пищик чи дерев'яний, як хто замовляє. Так я 2 роки проробив і собі думаю, зустрівся з чоловіком, ти кажу, хто це тобі робив? А він каже мені, ти що, ти не пізнав, це ти робив? А що такий файний узир? А я кожному не одинаковий узир. І з того всього я подумав так. Лишаються в мене кусочки бляхи. Отакі лишаються. Я почав робити зразки, ну, зразки ці узору, щоб повторити і щоб залишилося на згадку потім. Це є як матриця для першопочинаючих учнів, які би хотіли оздоблювати церкувати, бо так по-гуцульськи церковка писаками. Ну, по-научному це полансони. а по-гуцульськи це є писаки. Називається вона капланська рука майстра. Капланська рука – це та як свята рука, тому так це називає. Описав джерело творчості. Народився у 1971 році в мальовничому селі Річка в сім'ї різбіра, члена спілки художників України, Шкундеюка Петра Юровича. 47-го 2003-го помер, 14 років було мені присвоєно народного майстра Української ССР. Будучи народним майстром в Україні, різбірем по дереву, виникло в мене бажання об'єднати інкрустацію, різьбу по дереву із мосяжництвом та художньою металообробкою. Виготовляючи штампи із сталі, я багато візерунків брав із художньої обробки по дереву. Так, з Божою допомогою і всіх сил майстрів, видимих і невидимих, моїми руками посадили дерево з цвітом різних візерунків. Мої плоди достигають і падають на сторінки цієї чародійної книжки з надією на майбутнє, що вона передасть мій багаторічний досвід молодим майстрам. Най Бог допомагає їм. На слідуючих сторінках, різні назви, різні візерунки. І тут вже починаються візерунки, ті, які я робив на різних виробах, на заказах. Під кожним візерунком є якими пуансонами бито. Бачите? Ну тут дуже багато їх є, по 30 сторінок, що і всі вони не одинакові. Гарно залишиться. Залишиться внукам і правнукам. Так. Тут центр косички, наприклад, такого. Тут уже на зброю йшла, бо я і робив пістоль. Остання сторінка. На вищому рівні своєї творчості з роками почав погано бачити, зате добре розуміти. Фантазія – це необмежені людські можливості, як і необмежений різновид візерунків. Так, із цього боку пишу, теж різьбу даю. Наприклад, це 2003-го, це цього року зроблено. Осели душу у роботу свою і продовжиш буття свого. Ну, воно так і є. Це такий таріл, а цей таріл, Я вже боюся, я вже так серйозно тримаю, після клежечки. А цей теж такий, він дуже дрібонький, техніка роботи зовсім трошки змінена. І теж підписав, і прийде слава твоя у творіннях твоїх. Воно так і є. Колись так і буде. Пане Іван, вам просто мало цієї роботи, замало щось другого. Так. І руша всюди. Суха різьба з інкрустацією. А це теж натхняння і праця твоя – це дар Господній. Це комусь і лишиться так, що для історії. Це будуть колекційні такі тарелі. Ні, ще така є з віршами. І пише. Рядки мною написані у вільну хвилинку, з добрим душем, щирим серцем у сонячну дненку. Прочитайте, браті і сестри, простенькі рядочки, стеляться вони на аркуш, як із гір струмочки. Там життя прожите нами, наші там учинки, рідний край там, рідна мова, утоптані стежинки. Це що про вірші. Наприклад, про майстра Тонюка, що мене вчив, є. Про Кіщука Миколу Зіновича. Це Тонюк Василь. Він заслужений народний майстер. Сильний майстер. Так. А це Кіщук Микола Зінович. Він народний майстер уроки. А може й отримав заслуженого. Ліпо і по тому. Шипи. То скрізь, на люлька скрізь. А там маленькі. Весь час хотів попробувати, чи я зможу зробити скрепку чи ні. Зробив я, це перша моя робота, і є друга повна скрепка, бо це 3/4. І вийшло. Були музиканти, пробували грати, кажуть, що добре грає. Вона у вас якась інакша, покажіть нам, випукла якась. Випукла, дуже випукла, я зробив інакшу форму. А тепер маю, роблю із модрині, ціла скрепка буде модрином. Але ще немає часу так, щоб встати і зробити. Це політуру укрето. Ну, забув, 36 раз вроді скривав смеречину, бо вона дуже м'яка і політура пропадає. А от я вір менше. Ні, от знімайте. Тому що це капсульний. Добре. Це нагонько, бо то нема. То... Ні, я не чіпаю. Вроді, то нічого, ні. Я не люблю ламати чужі речі. Ні, то не ламай. Нічого там немає. Це гарний пістолет. Горіх і жарування. Ой, Довбуш, певно, такий. Довбушівський великий. Так, щоб іскри скакали з-під батки. Але зато я зробив отут, що класти живело, коник здіймається, заклав туди живело, накрив і йдеш. Стукнув? Ні, треба в дерево. Або голову. І іскри показали, посипалися. З цих сторін вона собі вилітає вогонь. Звідси, звідси. Це чисто гуцульська задумка така. Так, так. Ця морда коня знімається, вона служить так, як бойком. Там є бойок. А пружинка не дає випадати капсули. Серйозно. Виявляється, ви обізнані в легендах про мольфарство. І навіть знаєте цікаву історію про гадячу пацерку. Я не можу сховатися від того, що якщо здіймив пацерку. Але вона сама скидає. І коли ти озмеш цю пацерку, треба закопати у глиняний горщик. Закопати. І що ти не задумаєш, у нього все приносить. Тому що хотів би віддати королеві їхній, вона рахується королевою, аби віддати їм корону королеві. І доти багачем будеш, доки ти цим користуєшся, цю пацюрку. Але я і не годен здіймити, бо вона охорона велика в неї, кусає. Багато за нього повзе, є що качається так. І як знаєте, як здіймити її. А я ще не пробував. А ні, не чули, це то таку розповідь. Як почув, то займав. Ні, ти мій Космач мав червоні запаски. Коли таке видиш, червоне щось кидаєш на нього, і вона сама губить. І тікає, бо лише одно, то що червоний колір вона боїться так, як вовк. Чого сказав, що вона більше видить. Саме королева це боїться. Саме королева. І вона змітує цю пацюрку треба взяти, бо ніхто не знав, де... І сховати у глиняний горщик, закопати, і все. І кожен день, що заправиш у них, то вони тобі дає. Бо, ну, вони, ну, хоче, щоб ти віддав королеві корону. Різні є такі легенди. Оце є гуцульський фольклор. Якраз це треба записувати і зберігати. Свій час 100 років тому Володимир Гнатюк записував, Володимир Шухевич, діду генерала УПА Романа Шухевича, Петро Шикарик доників записував. Було багато дослідників. Взяти легенди за змій, то та як гуцули, вони не говорять ніколи, що змія, або то, бо тому що вона може уразити, це значить укусити когось. А говориш, і це для Бога, хто віруючий, то це дуже така, ну, гріховне сказати, що це є змія. Це щазлоби називали, бо казали щазлоби, видів щазлоб повзло, або червак. І за цим черваком, ну, спостерігають більшість, бо кожен боїться її. І є таке, що попадають люди, гуцули наші, де є полоненими, у маленах, у афинах, що є королева їх. Це є пацюрку таку. І за нею, що повзе дуже багато змій. Тобто пацюрка, тобто корона на голові. Корона, так, вона на голові. І наперед йде повзе, а ззаді повзуть багато. Є, що качається одна. Так як сплетені, і її не можеш ніяк забрати. Але кажуть, що космацькі тимої мали червоні запаски, кожухи червоних кольорів, що ці брали, кидали на змію, на цю королеву, а вона скидувала сама пацюрку. Тоді можна її ухопити, зняти з землі, заховати в горщик глиняний, закопати в землю, і що задумаєш, то вони тобі приносять. Коронаві їхній, коронаві дав корону. Як глечик джина, правда? Це щось похоже. Ну, щось... Схожа міфологія. Тобто кожного дня можна загадувати нове бажання. Так, так, так. Як жилет, як холодець. І одна змія, ця королева, підповзає і своїм ядом плює і робить такий фон. То легенда така. Але цікава легенда. Написав, я ще одну книжку написав, двічі написав книжці, і вона гуцульська, суто про гуцулів. Візерунку розміряв такий, щоб вам показати, до чого йду. Я видовбав, тут уставив, і дотю, щоб був, зробив. Я що там, ну там за годину дві, я більшість показав, щоб люди мали поняття, що це не мальоване. Так як чим більше туди на схід, ну, навіть покуття не знає цього. Вони думають, що це мальоване. А це уставлено, це інкрустація деревом. Ну, не знаю, тепер кажуть, що інтерстація чи як. То термінологічні слова зовсім, вони діють тоді лише коли цього віку. А там через 50 років вже буде ще зовсім інакше. Тому що вже от металом вже інкрустація, бісером інкрустація. А чого деревом сказали інтерстація, я так і не можу зрозуміти. Більшість церковні речі роблю. Роблю вже десь років, десь 15 або і 20. Ну, десь так, десь коло 18 років такого, бо точно не можна сказати. Тут був такий з Городянки, Тарасанс приїхав сюди, з Городянки, Василь Іванович. Я йому робив там столик, ще якусь там річ робив. Він пару разів був. А так він сказав мені, каже, Іван, ти не будеш робити весь час різні роботи, будеш робити суто церковні речі. Ну, і коли я почав робити десь у 2-3 роки після того, як він це сказав, я навіть не звернув уваги. Коли з Яворова чоловік подзвонив і каже, я у нього у Юси, він опорно-руховий механізм лічить. Це щось з хребтом там було. І каже, він хотів, щоб зробити, хтось би зробив з майстрів, нагрудний хрестик. Але такий, щоб чи маленька ручка була 2 сантиметри 3. Яка у котрий це отець? Бо я думав, що це отець. Він каже, це не отець, я в нього лікуюся. Ну а що, він дуже глибоко віруючий. Я взяв, але по всіх церковних канонах. Господь, цар слави, тут інці, тут Ніка має бути, тут Ісус Христос написано, ну, щоб всі церковні по церковних канонах, канонічні хрестик такі. Коли я зробив, він навіть тут не був у мене, а я передав Косів автобусом, цим Шепіцьким. Той взяв, сказав, коли, що я приїду, заплачу, я кажу, коли дуже здорові були, то 100 гривень тоді коштувало це. Цей приїхає, дзвонить відтю. Каже, цей чоловік вас знає. А я кажу, звідки? Казав, що він вам казав, колись у вас був, казав, що ви будете суто церковні речі робити. А як він міг знати років на тілку? Перше питання, як звати цього чоловіка? Василь Іванович. Звідки він родом? З якого села або міста? Зараз я вам знайду це. У мене є в книжці він записаний, бо до нього багато йшли лікуватися. Що... Почали ми жінку робити, ну що різного, і престоли, і трійці, патериці, хрести, анілойчики, тетрапоти, щоб не рубало. Ну нема. І накигаю на оцей оріх. О. Це мав час. Мали б ми час, якби ви були скорше прийшли. Один тримає, один крутить так, щоб накинути, зацимбрувати, так це називає. Цимбровка. І звідси мав виборувати пищик, теж уточити. Байка, буде Бог дасть нам мир в світі, здоров'я всім вам, і ми були дуже здорові попри вас. І приїдете, другим разом я покажу, як це робиться. Це ви вашу дружину теж навчили і залучили до вашої діяльності основної. І вже за бісер відповідає ваша дружина. Ні, інкрустацію всю робить. Інкрустує деревом, перламутром, різьбу робить. Так що не... Усе так чоловік не вміє, ну... Вміє. Це моя робота. Не треба це все. Прибіднятися, вмієте все. Я не можу так зробити, як я буду розвернена до вас. Малювий рукою. Сам. Шиють сорочки всякі, але що він точніше купує собі. Ну, чахи роблять. Суто чахи. Ці, що роблять Гонконг, Китай, Росія. Снуки плечами я рукою не собою. Так, так. Різно коні цим роблять. А оцей бісер реальний. Це наші давні братки придумали бісер укладати в інкрустацію. Ну, такий був Гаденюк. Гаденюк з Річки до Річки. І він першу свою роботу, не першу свою роботу, його робота Цісарові було Франц Йосиф, а то ми вчили у віжниці. Але механізм спускає доробив оце доробив запорожному тут, щоб вигляд був. Це так, де атрибут гуцульський. Ну так, це був такий у Косові Стерненко. Шуби рубають. А ця сторона просто викладена. Ну, різьбу накручують. Розп'яття до людей у церкві. Розумієш? До престола стоїть розп'яття. А скільки часу шуби почули? А скільки часу на виготовлення всього хреста від початку? Ну, і на виготовлення всього хреста десь 2 неділі. Чисто часу. Це робить. На ключ. Завод робить. На ключ. На ключ. Я ту розколала і ставлю другу. Не кожна виходить рівно поставити. Я його тримаю постійно коло себе, щоб не вставати і не ходити. Так, це для допомоги. Якщо заболить рука, там більші чубки, більші трошки бісер. Так цей червоний легко мені йде, а синій трошки, він, ну, так тугіше йде. І тому я беру молоток, щоб було легше. А на інкрустування чисто бісером, тільки і бісером, то скільки часу? Ну так як цей хрест, то я 4-5 годин. Якщо не вставати, постійно робити, 4-5 годин його не робити. На початку не дуже. Багато роботи, багато. Довбання деревом викладати, це є багато роботи. А це вже виходить більше так, як до кінця роботи, і воно вже. А що це ще всередині? Це перламутр, так? Оці середні квадрати. Середні квадратики, так. Це перламутр. Перламутр ви також вкладаєте, чи це вже робить ваш чоловік? Вкладаєте. І дерево вмію вкладати. Одно, що я не вмію бурувати. Оці круглі обірники, це все так на станку, я це не можу зробити. Фізично не виходить мені руками тримати. Отак квадратики, пшеничку. Ну, все я це вмію віддовбувати, закладати. З деревом вмію робити. Дуже гарно. Роу, як привітання, ара, бог сонця. Так гуцули кричали давно. Гойра, з гори на гору. Але це було привітання до бога, до сонця. Є така приказка, що йшли двоє новомолодят з полонинів, але туди удурив. Зайшли в снідавку, треба поснідати. Сіли, поснідали, в нас називалося поснідати подавку. Потім перейшли, йдуть горбом, ти кажуть, такі брустари, простари, будуть брустари там село. Назвали брустари. Тому зайшли, з горбів зійшли до річки, пообідали, назвали, вже каже, ми це село називаємо Річка, бо ми там гарно пообідали біля річки. Потім вийшли вгору, зійшли в друге село, хотіли курити, люльки нема, запалити. Кажуть, прикурити треба, аби люди дали. Дали людям прикурити, вони покурили, кажуть, це буде прокурава, бо ми там прикурювали село. А потім зайшли в шашури, вже ніч захопила, лягли спати. Ну ти вже спала, жінка каже, шашуруй, каже, що ти так легко шуруєш, шашуруй. Ти потім назвали шашури. Така була приказка. Так розійдеться, шуруй трошки. Давай кашу. Від 80-го року я роблю. Це ваш такий дитячий альбом, як ви ставали на шлях майстра. Так, о, а це майстриня Оглині. Олександра Федора Садюченко. А це я показую, як робити. Люди знають. Ну тут багато є таких робіт. Отако, що це все. Ви ж таку інкрустацію робили в 4 роки. Так. Свій горох, ласіхшаста, цукерниця. Хрещеної день першого успіху Київ. Це ще було теж 84 рік. Ну це тут вдома. То є більше того. Жак Ширакове дарував президенту Франції, а тут не остром України, швійський з України, 13 років у майстрові. Ну я по-англійськи нічого. Тут ще де був. Ага. А тут уже дипломи. Коли всі майстри їздили в Москву, правда? Інакше не було без того. Нагороджується такий-то. Закінчення. Інакше ні, ти не міг майстра вчити. На той період в столицю їздили? Тут теж соціальна культура, тут є я. Хочу народний майстер вже. Це вже було 85-й, 85-й. Я вчився якраз у 88-му. Диплом теж 85-й. Я у 88-му вчився. Майстер старого. Не було. 84-й. Удостоверення, що це тут? Всесоюзної республіканської виставки. Це у Криму, у Явці був. Учасником головного комітету. Так, це в Україні, бо я діюся, я щось дурне діюся, тут газди пише. Це все, де я був. Там відтю давали нагороди. А Франківса ж мене рекламував, так як наймолодший майстер. Ви приїжджали на виставку? Наймолодший був, так. І вас подавали на нагороду, так? На нагороду, там такі, а сюди вже тут подяками їх було, їх ні, то просто вертали гроші за те, що я їхав. Там тролейбусом хоч би дядьський раз проїхав, туди-сюди. Щоб ви квитки були, подав туруся, мені та однаково. А з роботами, як ви це добиралися до Москви з роботами? Ну, худфонд давав мені на то гроші, щоб я, це відправляли, а мені на то гроші давали на білети. Як я вже використав свої гроші, купив білети, поїхав, приїхав, головне, бо я мав білети, я не загубив. Саме, щоб стати майстром, що потрібно для того? Як зрозуміти, що це ваше покликання? Зрозуміти треба то зсередини. Якщо у тебе є бажання і ти хочеш творити, ти будеш творити. Якщо ти не будеш творити, ти нічого не будеш творити. Ти хочеш, наприклад, на дядьку найматися, чи ти хочеш шофером бути, то не зміниш. То має бути певно в крові. А як ні, то зароджуватися має з того, що ти маєш сидіти там з татом, з дідом, як Віке. Не раз це робив і допомагав, і то все зародило. Треба, якщо є покликання, йти до майстра, вчитися. Там треба все вчити, старатися, вивчити перші початки, а потім то само приходить у тому, що у бажанні. Ти одно здійснив, зробив, а там бажання ще одно щось зробити. І так проходить до того, що ти стаєш вже відоміший, до тебе вже люди потягнулися і кажуть, попроще. Ще одне моє питання, пане Іван. От як на ваш погляд, що потрібно, щоб захопити молодь? На мою думку, це не лише від самих дітей має бути, від людей, а від нашої влади, яка мала би підтримати таких майстрів, мала би щось винагороджувати їх, мала би оплачувати поїздки, і так, як раніше це було за Союзу, за комуні, то що нікому вона потім не потрібна була. Але там було цей розвиток у тому, що ми загубили. Нас ніхто не цінує заради того, що ми трудяги, а вони не трудяги. Ти гроші маєте, а ми з мозоля все маємо. Нам треба, щоб сама влада нас підтримала, підіймала наш рівень за Ющенка це все йшло стрімкіше вгору. Кожен хотів щось зробити, кожен хотів щось показати, і воно дійсно йшло, піднімалося наш рівень. А тепер у нас, і війна так, що тепер не до цього може. Але й було, і не була війна. Все одно ніхто на майстрів не дивився, ніякі виставки не відкривав. Якщо були вони, то були закриті. Ми з Ганусою були в Драгобраті на закритій виставці, на закритому фестивалі. Фестиваль закритого типу. То нам не можна було ні торгувати, нічого, лише суто показувати. Правда, оплатили нам це все. Була задіяна така сфера підтримки майстра, що ми були горді. А більшість це було у 2005 році. Таке. Та я, не в 5-му. В 15-му. В 15-му. А, в 15-му. Фестини, карпатські фестини, подивіться, найдіть, то там буде. У Драгобраді. Що таке. Що я з великими побажаннями на те, щоб наші діти підтримували наших предків, майстрів, художників, письменників, митців. Але це бажання моє, а решта треба зусиль від наших дітей та внуків. Скажіть, то ви письменник? Крім того всього, що ви такий майстер, ви ще і письменник. Це моя курточка. Лише мізерна крихта злості, висказана мною, та що б робив москалику з тобою, віддав би всі ті муки, що мій народ терпів, зітер би всі міста з лиця землі твої, і крен би твій у вогні скипів. А там на останній сторінці, хто проливає кров чоловічу, на її пролє кров свою від чоловіка. Книга Буття, це 9 глава, 6-й вірш прочитай. Дорогий народи мій і мої брати і сестри, діти, внуки, правнуки, прийшов наш час пережити лиху годину, довгу добу і важкі роки нового тисячоліття. Беручи з прожитого минулого тисячоліття, кожне прийдешнє століття супроводжувалося війнами. Там перечислилося. Які несли руйнування, смерті, хвороби, голод і занепад воюючих країн. На жаль, історія принципово повторюється. Вступаючи ногою в нове тисячоліття, ми стаємо на споконвічні граблі наших предків. Не ймившись рукою за нове щасливе століття, нас прислідує пережиток первісного ладу. На теренах майбутнього існує отара овець з старим рогатим бараном, який нагребує отарою і веде її на вірну загибель, аби лише захопити нові мирні людські території. Їхня завість не має меж. Вони як не захоплюють, так то їх вщент руйнують. Заради ж свого задоволення, мінуючи родючі чорноземи, створюючи штучний голод, як і в минулому столітті. Ця короста повзе цілим світом, несучи ядерну загрозу на чолі з старим, хворим, недоумком, проклятим всіма народами у цих нелюдах, які себе називають військом цивілізованого світу, немає ні совісті, ні честі, ні співчуття. І їхні дії суперечать законам війни. Ця нечисть можна побороти, живучи їхнім життям. Дивитися їхніми очима, думати, як думає ворог, жити за старим завітом від Мойсея, око за око, зуб за зуб. На жаль, треба стати такими, як вони. І ми мимоволі стаємо, боронячи свої рідні сім'ї, дім, свій край і свої родини, і свою рідну батьківщину. Ми на своїй землі. То войовничий, роджений до зброї, той на передовій. Хто корисний в тілу, той наближує перемогу в тілу. Хто воює пером у руках, той і безжально карає свого ворога. А мужність захисників подвигів освічують у поезіях, які залишаються на віки в історії. Тоді всіх країн не зб'є москаля разом, доти війна не кінчиться. Треба так, як Гітлера, збити всіма 50 країнами його разом, і тоді його встановлю. Отак я би казав. Брати мої, українці, почув я тривогу, як колишню нездійснену коцапську облогу. Нагадую холод смерті й гаряч кулемета та навала загарбників, у кім бою сперта. Косив МГ, москальноту, ворги лягали, ми за воленьку боролись, їм жик не давали. Брати мої, сини мої, скільки було в болі, скільки згід текло водиці, стільки й було крові. Не здавались побратими, билися до смерті, уже й псевдо їхні в мене у пам'яті стеркі. Лиш імена захисників у згадці тримаю, залишився я старенький, що робити маю. Та не сам я залишився, а зі сланцем смерті у руках моїх він ворога нараз хоче з жерті. Стану з вами, сині мої, ворогів косити, буду своїй батьківщині довіку служити. За що мені така кара? Брати зброю в руки і дивитись на смерть людську і на їхні муки. Невже старе життя моє на це заслужило, щоби в бою за країну воно мене лишило. За вас і за країну я готовий. Я зараз покажу вам фотографію, за що я це написав, бо в мене є гуцул, який дійсно з пулеметом МГ 17-м. Але так засвікітна. А як його звати? Нікола. А прізвище? Рибару. Рибару. То це справжній, скажімо так, упівець, так? Ну. З МГ, кулеметом, в шапці. Це косив москальноту. І що, дожив дотепер, так? Так, так. Казав, що підпустив до 15 метрів, закрив очі, це все лігало. Він молодий тоді був, деякий дідо. Тут моцний він. Видно, що моцний. Не одного забрав з собою, певно. І защелкується, він, стискаючись у ці пружині, там уже все. Тут ні медвіжатник не допомагав, ніхто би не поміг, не розумів. Ну і кажуть, що давно люди не вміли майструвати. Це все сковано на гаряче, без зварки. Потім оце теж все розмикає. Затягується через оцю дірочку. Незручно мені. Замок. Це механічні. Оці були українські? У нас були ці воли. Це з Чехії. У них тут орали нема. Такі цими волами. Ну так я кажу. Версток. Щоб не мішало ходити і там набуватися. Це тато підгорну. Хто тут на фото? Шкундеюк Петро Юрович. Це ваш батько, так? Так, так. Мій тато у 70-ті роки, то підгорному, це в 71-му році, що ж таке? А то тато з мамою подружилися, ну, після весілля. Це теж така непогана рифа. Не заважає тобі зараз? А по весні не знаю місця, що так мало хто ходить. Ліфти є. Тут і просто розглядив того кладі, тут була хата, тут і старі місця. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.